Загострення в так званій Авдіївській промзоні АТО розпочалося у неділю, 29 січня. Обстрілювати мирну територію розпочали з самого ранку. 31 січня обстріл тривав 19 годин. Бойовики вели вогонь по Авдіївці з градів безпосередньо житлових кварталів. За лічені дні у цьому районі загинуло семеро, поранено 24 бійці Збройних сил України. Однак від обстрілів бойовиків страждають і мирні жителі та їхні домівки. Наразі в Авдіївці немає світла, води та виникли проблеми з опаленням. Люди опинилися у безвихідній ситуації. Закарпатські волонтери спільно з обласною владою вирішили оголосити збір теплих речей та продуктів харчування для жителів, що страждають на сході країни. Рух підтримки закарпатських військових оголосив про таку, така ініціатива, як збір теплих речей, свічок, ліхтариків, всього, що може згодитися людям в тій ситуації. Тобто, ми хочемо тому допомогти нашим українцям там, і тому закликаємо людей, щоб вони приходили, приносили, але приносили речі такі, як для себе. Ще до неділі можна долучитися, принести. Тому я закликаю всіх небайдужих, тому що це наші українці, ми мусимо допомогти. Мар'яна та Олексій, як тільки дізнались про збір речей, одразу провели ревізію у своїх шафах. Теплі светри, ковдри, консервація. Сьогодні принесли речі у волонтерський центр. Я думаю, що в цей момент жоден українець не залишається байдужим до тих подій, які відбуваються на Сході. Якщо ми не можемо там бути в наявності, то хоча б можемо підтримати якимось такими речами. Волонтери кажуть, ужгородці долучаються активно, приносять все, що можуть. Дехто телефонує, дізнається, що потрібно. Сьогодні жителі Авдіївки особливо потребують теплий одяг, ковдри, продукти харчування, зокрема консерви, питну воду. Все це кожен охочий може принести в волонтерський центр, який знаходиться в Ужгороді. Наш офіс на Гойди 8. Якщо тут нікого немає, то можна лишити у вахтера. Тому приходьте, ми чекаємо. Збирають необхідно до неділі включно, а вже в понеділок представники органів місцевого самоврядування доставлять гуманітарну допомогу потребуючим у Авдіївській промзоні.